Три тополинки, два клени. Три тополинки, два клени, і твої 17 літ. І ота весна зелена, все у моїм серці, світ. Світ оцей у двох щоднини, ми училися любити. А тополинки і кленини нам вхиляли щастя мить. Як до школи по стежині ми йшли, і все цвіло. На уроки, ой, значиме в нас запізнення було. Через перший наш неспокій, між кленових, між обнов. Через перший та високий і цілунок, і любов. А коли у жовту осінь справжньо плакали дощі, почуття шукали просень у замисленій душі, знов спішили до тополі, не журба, що моклими. Бо серця тепліли й долі, обіймали нас крильми. І у тому лебедінні світлій вірності чуття поєднали ми стремління двох прохань на все життя. А з життя немов легенда, верна і давнина. Три тополинки, два клени і 17.